10 січня, субота, і про події на цю мить. Далі у новинах на ТВАЙ. Віталій Півовар. Добрий вам вечір. Запеклі дебати на Банковій. Там готується відкритий конкурс на обрання кандидатів на посаду керівника антикорупційного бюро. Члени комісії з першого дня дискутують щодо вимог до претендентів. І поки єдине, в чому зійшлися, це керувати цим бюро таки може іноземець. Марія Черняхівська продовжить тему. Згідно закону про Національне антикорупційне бюро, претендувати на посаду його директора може лише людина з українським громадянством. Та більшість членів комісії переконані, до іноземців рівень довіри народу наразі вищий. Тож семеро з дев'яти проголосували за те, щоб іноземець міг брати участь у конкурсі на посаду директора бюро. Хоча єдиний негромадянин України Джованні Кеслер був проти і назвав це рішення помилковим. На думку більшості, фахівець з іншої держави, який претендуватиме на посаду, матиме час отримати українське громадянство до першого засідання комісії, на якому будуть обговорювати кандидатури. Ті, хто претендує серйозно на розгляд у Верховній Раді своїх кандидатур, вони мають дійти до Верховної Ради вже громадянами України. Сперечалися члени комісії із приводу норми закону, яка вимагає визначити трьох лідерів перегонів. Також точилася дискусія, чи обов'язково для претендентів юридична освіта. Правозахисники кажуть, це має бути грамотний політик та економіст. Юристи ж переконані, на такій посаді необхідно розбиратися в законодавстві. Це в кінці кінців лише слідчий орган. І тому людина, яка буде його очолювати, повинна бути професіоналом. Змала бути просто політиком, потрібно розбиратись в цій справі. Інші ж вимоги, прописані у проєкті, особливих суперечок не викликали. Стаж роботи за фахом, тобто в галузі права фактично, не менше 10 років. Стаж роботи на керівних посадах не менше 5 років. Має володіти державною мовою. Усі уточнення мають увійти у нову редакцію закону про антикорупційне бюро. Як тільки зміни будуть готові, президент Петро Порошенко обіцяє одразу ж внести їх до парламенту на затвердження. Марія Черніхівська, Антон Деркач, ТВАЙ. Україна і Латвія посилюють співпрацю. Про це домовилися прем'єр України та міністр закордонних справ Латвії. Яценюк наголошує, пріоритетом для нас є макрофінансова допомога, виконання угоди про асоціацію та безвізовий режим з ЄС. А ще Україна та ЄС мають докласти спільних зусиль, щоб Росія виконала мінські домовленості. Необхідно відновити контроль на кордоні, російські війська мають покинути українську територію, а ще Москва має припинити постачання зброї терористам. В Донецьку українські партизани підірвали 6 вагонів з боєприпасами противника. Про це вони самі ж написали у Фейсбуці. За їхніми ж даними, у результаті загинули 300 бойовиків, утім ця інформація не підтверджена. Крім того, пишуть про 2 знищені російські танки у Петровському районі міста. Далі про втрати української армії. За останню добу загинули 2 військових і ще 20 отримали поранення. Усі вони потрапили у засідку терористів у Станиці Луганській. Бойовики 14 разів відкривали вогонь по українських військових. Під атаку потрапили Донецький аеропорт і понад 10 міст і сіл, зокрема Піски, Мар'їнка, Гірське, Майорськ, Орло-Іванівка і Щастя. Крім того, в результаті дій бойовиків без тепла і світла лишаються понад 20 населених пунктів сходу України. Частково без електрики залишається Авдіївка, Донецьк та Горлівка. У Луганській області пошкоджено підвідний газопровід і без газопостачання стоять населені пункти Чорнухине, Трьохізбенки, Кряківка та Сокільники. В ці хвилини бойовики обстрілюють Луганщину. Найбільше потрапляє Станиця Луганська. Про це повідомляє Геннадій Москаль, голова Луганської ОДА. Там уже протягом другої доби навчихають артилерійські обстріли. Зруйновані більше 10 житлових будинків. У результаті прямих потраплянь снарядів загорівся будинок культури та дитячий садок. Щонайменше один мирний мешканець травмований. До Одеси прибув гуманітарний вантаж з Канади для українських військових. Про це у Фейсбуці пише волонтер Богдан Ковальов. У складі гуманітарки зимовий одяг і взуття. Усього до українських берегів направили 3 кораблі з Канади. Другий вантаж має прибути наступного тижня.
Угорщина поновила реверс газу до України. Про це повідомили в «Укртрансгазі». На добу звідти будемо отримувати 2 мільйони 700 тисяч кубів палива. Нагадаю, наприкінці грудня Угорщина заявляла, що готова відновити реверс газу в Україну з 2015 року. На Закарпатті зійшли дві снігові лавини. Про це повідомили у ДСНС. Перша зійшла біля села Ділове Рахівського району і частково перекрила рух автошляху Мукачеве-Рогатин-Львів. Друга лавина вранці паралізувала рух між селами Тисалово та Широкий Луг Тячівського району. На цю годину дорожні служби сніг розчистили і рух авто повністю відновили. У Криму будуть молитися за повернення туристів. Провести молебень просять представники курортної сфери. Помоляться кримчани одночасно в усіх соборах та церквах місцевої єпархії у День Водохреща. Крім того, хочуть пройти хресною ходою і освятити новий курортний сезон купанням у морі. Нагадаю, кількість туристів у Криму після окупації скоротилася майже удвічі у порівнянні з минулими роками. До подій за межами України. Троє людей загинули у результаті пожежі у Південній Кореї. Ще 100 постраждали. Інцидент стався у житловій будівлі у провінції К'йонкідо. Пожежа почалася на парковці, яка розташована біля 10-поверхової будівлі. За останніми даними, загорілася поштова скринька. Після цього вогонь перекинувся на саму будівлю і заблокував головний вхід. Людей з будівлі евакуювали через дах вертольотами. Жертвами вогню стали дві жінки і чоловік, семеро травмованих у критичному стані. Крім того, вогонь знищив 12 машин. У Франції досі діє максимальний рівень терористичної загрози. Адже досі на волі супутниця одного із загиблих ісламістів – 26-річна Хаят Бумедьєн. Поліція каже, вона озброєна і небезпечна. Подробиці від Марії Клюк. Французька поліція шукає можливих спільників трьох нападників, які скоїли у Парижі два теракти. Серед них 26-річна Хаят Бумедьєн, партнерка Амаді Кулібалі. Його було вбито під час штурму магазина кошерних продуктів увечері у п'ятницю. Президент Франсуа Оланд відзначив хоробрість та ефективність силовиків, а також назвав криваві події трагедією для нації. За словами глави держави, ситуація залишається небезпечною. Ми маємо бути пильними. Також прошу про єдність. Це наша найкраща зброя. Сьогодні ж стало відомо, що заручники, яких учора утримував Кулібалі, загинули не в ході поліцейської спецоперації, а від рук ісламіста. Головний прокурор Парижа заявив, що про це свідчать дані розтину та заяви самого терориста у розмові із журналістами. Перед захопленням супермаркету Кулібалі подзвонив їм і після цього злочинець, мабуть, неправильно поклав трубку телефону, завдяки чому поліцейські могли чути усе, що відбувається у магазині. У ході штурму було поранено 7 людей, включаючи 3 поліцейських. Врятувати вдалося 16 заручників. Були знайдені тіла 4 бранців, яких убив терорист. Ісламіст Амаді Кулібалі, який захопив заручників у єврейському супермаркеті, повідомив, що є членом джидихатського угруповання «Ісламська держава». Він також заявив, що його дії були скоординовані з бойовиками, котрі скоїли напад на газету «Шарлі Ебдо». А один із братів Коші, шериф, який розстріляв журналістів, заявив, що діяв за дорученням та за фінансової підтримки єменської філії «Аль-Каїди». Він повідомив про це в інтерв'ю французькій медіакомпанії незадовго до того, як його застрелив поліцейський спецназ. Дехто у Франції не поважає пророка Мухаммеда, тож вірні Богу солдати показали, як треба себе поводити, і де є межа свободи висловлювання. Нагадаю, напередодні у Франції завершилися 2 АТО. Під час операції 3 зловмисників убили. Правоохоронці почали полювання на їхніх спільників. Усі служби безпеки країни працюють у посиленому режимі. Сьогодні влада та керівники спецслужб провели екстрене засідання у Єлисейському палаці та вирішили зберегти у найближчі тижні максимальний рівень терористичної загрози для Франції. Марія Клюк, ТВАЙ. І вже завтра європейські лідери, а також представники політичних рухів Франції зберуться на марш пам'яті жертв терористів. Участь в акції планують узяти німецький канцлер Ангела Меркель,
прем'єра Британії Девід Кемерон, Іспанії Маріано Рахой та Італії Матео Ренці, а також глави урядів Фінляндії і Польщі. У Париж прибудуть і лідери Євросоюзу Жан-Клод Юнкер, Мартін Шульц, Федеріко Могеріні і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Взяти участь у марші планує і президент України Петро Порошенко. Хвіст аеробуса компанії AirAsia таки підняли з місця авіакатастрофи. Уламки дістали з глибини 35 метрів. Знайти там чорні скриньки не вдалося. Рятувальна операція триває вже 2 тижні. На сьогодні виявили тіла 48 загиблих у катастрофі. На борту аеробуса було 162 людини. Від раптових холодів потерпають Сполучені Штати. Замерзають Нью-Йорк, Пенсильванія, а також Делавер. Ще кілька днів тому в Вашингтоні було плюс 19, а менш ніж за добу показники впали нижче нуля і пішов сніг. Крім того, через високу вологість та вітри мороз відчуваються особливо сильно. У Чикаго відкрили центр обігріву для безхатченків. Там їм наливають чаю та пропонують переночувати. У нові домівки сьогодні потрапили мешканці зоопарку у Києві. Зокрема, від вимирання рятували земноводних із Червоної книги. Науковці кажуть, якщо не рятувати плазунів, міста переповнять комахи, а у лісах зникатимуть хижаки. Поки унікальні саламандри і тритони зимують у довгій сплячці, науковці вже міркують, як виселити плазунів із зоопарку. Дослідники кажуть, ці мешканці акватераріуму незабаром будуть готові жити у дикій природі, в національних парках та заповідниках. 12 особин саламандри і 7 особин тритона кареліна. Представники цих двох видів ми будемо випускати в природні умови на території України. У нас ще в планах 4 види тритони, які занесені в Червону книгу України, а також інші види. Аби унікальні рептилії розмножувались у неволі, у кожній секції підтримують різний рівень вологості, температури і освітлення. До прикладу, як в українських Карпатах, у Південній Америці, на Мадагаскарі чи в Австралії. І хоча у великих містах ніхто не чув про жабу-помідор, смугастого лизолаза, жабу-квашу чи літорію, біологи кажуть, їхнє зникнення може непередбачувано позначитись на житті людей. Вони поїдають різних насікомих. І коли їх погибне там 10, 20, 100 видів лягушок, то тоді ми це ощутимо і поймемо. Вони здержують рост, допустим, цих насікомих. Да? Тому можемо через якесь час ощутити якісь пандемії, просто розвиття определених насікомих, які розвиються і будуть жити вже у нас, і ми будемо думати, откуда вони взялись і чому раніше такого не було. Відновленню рідкісних видів перешкоджають і втрачені зв'язки із кримськими парками та заповідниками. Науковці окупованого півострова більше не можуть обмінюватись тваринами для розмноження у зоопарках, а дослідники зі Львова чи Харкова не мають змоги проводити експедиції у кримських заповідниках. Сидить ціла експедиція. На протяжении там месяц-два они наблюдают за регионом, куда можно выпускать питомцев. Для того, чтобы понять, как содержать и как сохранять, надо понимать, как оно все живет. На данный момент я так понимаю, что с Крымом ничего нету, поэтому для Украины потеря, естественно, и потеря для науки Украины. Для збереження екобалансу науковці радять дотримуватись простих рекомендацій: берегти природу від пестицидів, пожеж і сміття, не виливати відходи у водойми та припинити масову вирубку лісів, аби зоопарки не стали для тварин єдиною безпечною оселею. Олена Опанасенко, Антон Квітень, ТВАЙ. Як правильно колядувати, показали у музеї Шевченка у Києві. Там влаштували майстер-класи, вчили колядки, робили різдвяну зірку, обереги, а також витинанки. А ще показали вертеп 18 століття. Як це виглядає, уже бачила Аліна Ніколаєва. Сучасні діти не вміють колядувати, твердять фахівці. Переконують, за комп'ютерами і святковими знижками українці забувають наші різдвяні традиції. Тож столичні фольклористи і Національний музей Шевченка взялися виправити ситуацію. Вони влаштували різдвяний майстер-клас на увесь день. Вчили співати колядки, робити ліхтарики, витинанки, ляльки, мотанки і зірки. Ми знаємо, як красиво і традиціями, знанням традицій святкується це у Львові і в ряді міст Західної України. На жаль, в Києві виглядає, на жаль, дуже сумно, так? Коли приходять і кажуть «Шедрик, дайте вареник», і це все на цьому. От. І не знаю, чи коли засівати, а коли колядувати.
Виявляється, коляда складалася з кількох етапів. Спочатку наші предки йшли в церкву, потім молодь збиралася, складала сценарій для вертепу, обговорювала свої ролі, готувала пісні і спеціальну різдвяну атрибутику. Ми з дітками намагаємось пригадати, яка була атрибутика різдвяних свят. Тобто діти роблять витинанки, діти роблять ліхтарики, посажки, зірки. Ну, от ми намагаємось місяця зробити. Вчать малечу традиціям старшокласники Дарина з Микитою. Як досвідчені колядники, вони проводять майстер-класи з виготовлення костюма ангела. Ми кожен рік ходимо, влаштовуємо такі якби майстер-класи для дітей. Свою роль у майбутньому вертепі Марта вже знає. Вона нестиме різдвяну зірку. Її дівчинка зробила сама. Зірку? А що це за зірка, ти знаєш? Ну, щоб колядувати. А вмієш колядувати? Так. А от Миколка буде пастушком. Він зробив собі посох і вивчив колядку. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок. На скрипочку граю, вас усіх вітаю. Я навчився це робити. А що це? Ласка. Коли всі костюми були готові, а святкові пісні вивчені, молодь збиралась у ватагу і йшла колядувати. Вертеп складався з двох частин. Перша – євангельська, а друга – на сучасну тему. Щоб дух Різдва відвідувачі відчули сповна, для них вирішили влаштувати цілу подорож у минуле. І відтворили дійство старокиївського вертепу. Цей вертеп дійшов до нас в пам'ятку з 1774 року. А ми доповнили його пам'ятками 15-го, 16-го, 17-го століття. Приправили все автентичними костюмами, музейним антикваріатом та реалістичними сценами. Ангел буде грати, битися на меч, на мечах, з воїн, так, на справжніх мечах, з воїном Ірода. Дійство не таке, не пластмасове, а таке, як от наближене до реальності. Та головною родзинкою дійства стала не тільки його реалістичність і автентичність, а й інтерактивність. Діти разом з акторами брали участь у вертепі, проганяли вовка, співали колядки і водили хороводи. Аліна Ніколаєва, Андрій Деркач, ТВАЙ. Новорічні пригоди у Віртуляндії, Баба-Яга проти і казкове шоу на льоду. У Києві розпал сезону вистав для дітей. На сцені герої казок, вражаючі спецефекти і унікальні костюми. Що і де можна побачити, розкаже Анна Приходько. Дворічна Ліза на ялинку йде вперше. До свята підготувалася завчасно. Разом з бабусею вивчила новорічний віршик. Мішка пайсюй дочь, сіськи собирають, пайсюй дочь, сіськи собирають, песеньки пиот. Таких, як Ліза, дітей, які прийшли на новорічну ялинку, сотні. Серед них – діти-переселенці. Усі в очікуванні новорічних пригод у Віртуляндії. Саме так називається шоу, яке цьогоріч маленьким глядачам показує Жовтневий палац. Перша вистава благодійна. Опісля – квитки від 50 до 200 гривень. Ось вам! Ну ось, не бачиш? Андрію, ти знову в комп'ютері? Мамо, ну я щойно сів! Це історія звичайного хлопчика Андрійка. Він увесь час проводить за комп'ютером, не займається спортом та не гуляє з собакою. І тут трапляється несподіванка. Віртуальну країну захоплюють монстри. Аби її визволити, хлопчик разом з друзями опиняється по той бік екрану. Тепер я ваша компетентна, неперехрещена монстрела! Сюжет спектаклю наближений до реальності, розповідає режисер-постановник, адже стосується актуальних нині подій. Это от начала до конца украинский продукт с патриотическим подтекстом, потому что, конечно же, эту страну освобождает замечательное украинское войско, которое приходит на помощь мальчику. Роли играют киевские актеры, известные актеры, работающие в театрах. А у столичному цирку править балом Баба-Яга. Цей казковий персонаж зачаровує Діда Мороза і Снігурку та намагається зіпсувати малечі свято.
Аби усю виставу літати під куполами цирку, образ Баби Яги Максим готував декілька місяців. Для цього навчився навіть акробатичним трюкам. Артист запевняє, його персонажа боятися не варто. Смотрите, это будет удивление. Детки, которые сильно боятся. О, вот такой я на самом деле. Вот такая Баба Яга, совсем не страшная. У національному цирку кажуть, персонажів та костюми підбирали ще з вересня. Окремі наряди шили спеціально для цього шоу. У кожної балеріни, да, у нас балет національного цирку України, у кожної балеріни головний убор зроблений. У кого-то голова крокодила, у кого-то голова жирафа. Унікальні костюми шили і для новорічного шоу «Попелюшка. Чарівний мюзикл на льоду». В улюбленій усіма касті поєдналися театр, хореографія та фігурне катання, доповнення декорації. Їх із Чехії везли 7 вантажних машин. Перший мюзикл поставлений у Чехії в 2011 році. Автор дійства – відомий чеський сценарист і режисер Генрі Симек. Це вже третє його шоу. Перед цим були мюзикли «На льоду», «Морозко» та «Ромео і Джульєта». У «Попелюшці», як і в попередніх, сучасні сценічні технології та спецефекти. Є теж екран, LED-екран 16 метрів великий, який доповнює цю сказку. Там є фільм, який спеціально зроблений для сказки. Вся музика, 2 години вообще авторської музики нової і всіх текстів пісні. Після новорічних свят шоу «На льоду» покажуть в Китаї. Сценаристи вже працюють над перекладом. А ще наголошують, у мюзикла, як і в інших казках світу, добро перемагає зло. І це найголовніше. Анна Приходько, Віталій Колод, Зорян Бень, ТВАЙ. Ну і поки що в мене все. Приємного вечора і мирних вам вихідних. Дякую, що дивилися.